хочу снять вам, показать, сколько машин работает. На впереди поехала, раз, два, три, четыре, пять, на участку дорогу делает. Заеду до себе на той сдавать машину смену. Гречанес, село. Роз'їжджались хлопці. Село називається Гречане. Ось тут зразу на це наш круг. Возле круга ось такий, як проні, хутір. Це тут обідаємо ми. Називається Галушківка. Механік стоїть, щось видно, когось щось стрельнув чи не стрельнув, пробив. А, блін, сонце засвічує, можу не показати. Вон машин скільки стоїть. Щоб ви понімали, скільки тут. У нас сьогодні на смені було 32 машини нічна. Зараз поміняється днівна, будуть поїхати, і от всі машини виїдуть, не буде ні одної машини тут. Там стоїть приблизно десь до 200 машин. 200 може. Так. Все, буду ставити. Як бачите там? Автомагістралі наняті, які хоч машини. Це заправка тут у нас. Заправляються машини. Зараз по кругу поїдемо. Ряди ось стоять, то контора наша там далі. Получаємо ми там путівки. Дивись, скільки машин. І це всі в рейсі, всі до єдиної. Всі до єдиної їздять. Там три штуки тільки поламали на лучові, пообривало болти на фордах. Покажу, скільки машин, блядь. Заїбав проти течії, блядь. Приїхав. Ну подвинься трохи, ну йобана в рот. Пиздець, блядь. Їхало, блядь. Стой. Заїбали, блядь. Як таксісти, нахуй, ёб твою мать, на цих жигулях. Я ну їду здавати. Дивитися, блядь. Все. Круг Кочота, стаюся зараз, ні. От бай Америка, блядь. Зараз путевочку посчитаю. Ще щось і пищить ззаді.
техніки тут, ось дивіться. Яка хочеш, яка хочеш. Все роблять. На моє місце бензовоз заїхав. Я тут все время ставлю машину. Все. Приїхали. Обзор вам показав. Парка великий, що капець. Так, все, давайте.